Урок англійської Хмельницькому ліцею номер 15 імені Олександра Співачука. Завдання для учнів демонструють на великому екрані телевізора. Далі діти дають відповіді на них. Щоправда, не всі, каже вчителька англійської мови Олена Лисько. В цьому класі є учениця з вадами зору, і раніше для виконання завдань на екрані телевізора ми розвертали екран стаціонарного комп'ютера до неї. Це було не дуже зручно, тому що і вчителю мишкою працювати потрібно було якось вивертатися, дитині було трохи задалеко підсовуватися до цього екрану, а вже з отриманням нового ноутбуку вона має можливість виконувати це завдання повноцінно разом з усіма учнями, дивлячись на екран даного ноутбуку. Є три дивани в вітальні. Yes, great. Now look at the picture. 21 ноутбук та комп'ютерні мишки у комплекті отримали працівники Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука, говорить його директорка Алла Кіящук. Ця кількість дорівнює кількості класів старших і початкових. Ми плануємо кожен ноутбук надати для класної аудиторії, де знаходиться клас, для того, щоб забезпечувати ведення електронного журналу, для того, щоб забезпечити проведення дистанційних занять з дітьми, які знаходяться, наприклад, перебувають на лікарняному, або ж якщо клас іде на самоізоляцію. Чим корисно це? Тому що ноутбуки мають камеру, мають засоби зв'язку. До цього часу ми використовували стаціонарні комп'ютера та камери, які придбали за власні кошти. За словами Алли Кіящук, отриманих ноутбуків вистачить для навчання учнів. Ми маємо основний клас 21, а ще маємо класи на вечір з вечірньою формою навчання, але у нас є ще у резерві ноутбуки, які ми маємо. Поки що прийняли рішення надати комп'ютер для користування в клас. Тобто, наприклад, за 10 класом один із комп'ютерів закріплений. Значить, вчителі, які приходять на урок цей клас, користуються цим ноутбуком. Отримали ноутбуки і працівники Іванковецького ліцею, каже його директорка Оксана Бондар. Ми отримали 8 ноутбуків, з яких 6 залишається безпосередньо в нашому ліцеї. І один ноутбук ми передаємо на Черепівську філію Іванковецького ліцею та Череповецьку філію Іванковецького ліцею. Ноутбуки ми передамо вчителям-предметникам для того, щоб покращити їхню роботу. Вчителька історії Іванковецького ліцею Ольга Степанишина розповідає, раніше користувалась на уроках старою технікою та власною. Впевнена, отримані ноутбуки покращать викладання уроків. До цього я користувалася або шкільними ноутбуками, але в них не було потрібних мені роз'ємів і дуже часто доводилось користуватися домашньою технікою, приносити і підключати. А з отриманням цього ноутбуку, так, я в будь-який час можу його взяти, підключити без ніяких проблем, без ніяких там якихось спеціальних навичок. Тобто дуже легко працювати, дуже легко все демонструвати дітям. Отримані ноутбуки розподілили між міськими і сільськими школами Хмельницької територіальної громади пропорційно чисельності учнів, розповідає виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки міськради Ольга Кшановська. За нашим рішенням, за рішенням виконавчого комітету, дані ноутбуки були розподілені між усіма закладами загальної середньої освіти, які знаходяться в мережі нашої громади. Вони вже з програмним забезпеченням, тобто їм просто поставити їх на баланс, надати інвентарний номер, тобто офіційно оформити і користуватися. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.